17-й тур чемпіонату країни по футболі завершить матч поміж Мікашевицьким «Гранітом» і Слуцьком. У минулому крузі зустріча поміж гетими командами скончилася з ліком 1-2 на користь сьогоднішніх господарів поля. Голами тоді відзначилися Луцевич і Широков. Зараз футбольний клуб «Граніт» іде на 6-му рядку, а гості – на 12-му з відставанням у 15 балів. Відавочно, що команди будуть вирішувати різні задачі у чемпіонаті країни, але це футбол, тут усе може бути непредказально. А ми пойдемо і потікаємося розкладом на сьогоднішній матч наших глядачів. Який ваш прогноз на сьогоднішню гульню? Даже не знаю. Наверное, проиграет Слуцк. Выиграет «Гранит». А з яким ліком? 3-1 або 3-0. Ну, 2-0. Сегодняшний матч завершится счетом 2-0 в пользу Слуцка. Гол забьет Егор Зубович и Алисейко.